Ми продовжуємо нашу розмову про електронні платіжні системи та їх захист. І сьогодні ми поговоримо про систему електронних платіжів Національного банку України та її захист. Це система міжнародних переказів коштів SWIFT та її захист. І почнемо ми з того, що розглянемо один з найцікавіших і, скажімо так, найвідоміших протоколів захисту інформації платіжної системи в інтернет. Це протокол SET, який був дуже розповсюджений, але зараз поступово витісняється новим протоколом Visa 3D Secure, про який ми теж поговоримо, але може наступного разу. І взагалі сьогодні ми будемо торкатись таких платіжних систем, які ми з вами класифікували як B2B. На цьому слайді ви бачите, що розуміється під терміном B2B. Під терміном B2B ми взагалі-то будемо розуміти, що наші торговці та платники, як правило, будуть організаціями. Як правило, будуть організаціями на відміну того, що розуміється термін, ну, ми з вами за нашою класифікацією брали термін B2C або C2B, тобто customer to business, да? Або business to customer. Але зараз найчастіше використовується термін FMCG, Fast Moving Consumer Goods. І почнемо, як я вже сказав, з протоколу SET. І так, протокол SET. Це стандартизований протокол для проведення операцій по кредитній банківській картці через небезпечні мережі, наприклад, інтернету. Хто був його ініціатором? Його ініціатором були такі відомі, найміцніші платіжні системи, як Visa. Потім до них під'єднулась і компанія IBM, і компанія Microsoft та інші. Що важливо розуміти, що протокол SET, він шифрує і, вибачте, він застосовує захист інформації на рівні повідомлень, не на рівні ні логічних, ні якихось фізичних чи канальному рівні, не канал зв'язку, а саме повідомлення. Свій час він був настільки розповсюджений, що навіть був Requirement for Commons 35-38, де повністю можна отримати і подивитись специфікацію цього протоколу. Тобто був інтернет-стандарт, який дуже добре розглядав специфікацію цього протоколу. Але ми з вами не будемо розглядати його детально, тому що на сьогодні він все менше і менше використовується. Нам тільки потрібно з'ясувати, які самі характерні риси протоколу SET для захисту електронних транзакцій в системах електронних платежів, в системах електронної комерції, використовуються і надалі в наступних системах електронної комерції. Ну, є така дуже важлива проблема захисту персональних даних платників. Особливо, коли ви використовуєте онлайн-платежі, а саме захист номерів платіжних карток,
навіть не їх секретних кодів, а навіть номерів рахунків, номерів платіжних карток. Чому? Ну, ви знаєте чому. Да? Що отримавши інформацію про валідну кредитну картку, да, ви вже отримали таку інформацію, за допомогою якої ви можете здійснювати наступні злочинні дії. Тобто, як ми кажемо з вами, да, як криптоаналітики, змінюються умови, при яких розробник оцінював стійкість того чи іншого криптографічного протоколу. Тому краще, щоб ці дані нікуди не виходили з вашої захищеного простору, тобто, щоб ви повідомляли ці дані тільки тим, хто їх вже знає. Ну, наприклад, банк. Так? І от в системах електронної комерції зрозуміло, що для учасників важливо знати банку одержувача, важливо знати номер його рахунку, його платіжної картки, але зовсім не обов'язково знати, на що ви тратите гроші. Так. Тобто банк не повинен мати інформацію про те, order information, так, що ви там замовляєте, за що ви розплачуєтесь. Йому важливо знати, що ви знімаєте з рахунку якусь певну суму. А одержувач платежу, напроти, повинен знати, що ви у нього купляєте, да, замовляєте, але зовсім йому не потрібно знати, який ваш персональний рахунок, да, якісь ваші персональні дані про платіжні картки. Досягнення цієї мети за мінімум, отут важливо, мінімум транзакцій, тобто мінімум шагів проходів протоколу, і вирішує протокол себе. За допомогою чого? За допомогою так званого подвійного цифрового підпису. Ну, ідея цього підпису дуже проста. Він прив'язує два повідомлення, які призначені для двох різних одержувачів. Пов'язує таким чином, ми зараз побачимо, щоб кожен з них міг перевірити цей підпис, але не мав доступу до тієї інформації, яку йому знати не потрібно. Досягається це подвійне використання хешування. Як саме? Ну, дивіться. У нас є два повідомлення. Ми отримуємо повідомлення від одного, хеш-код одного повідомлення, хеш-код іншого повідомлення. Оці конкатенації цих двох хешів, хеш-кодів, так, є теж повідомлення. І тому до нього може застосовуватись теж хеш. Тому хеш від хешу, потім підпис, і отака конструкція зветься подвійною сигнатурою або подвійним цифровим підписом. Ну от дивіться. У нас є М1 – повідомлення для торговця, М2 – повідомлення для банку або по платіжному шлюзу. Ми формуємо, як я вже от, на малюночку видно у вас, ми здійснюємо нове повідомлення, формуємо, яке є конкатенацією двох хеш-кодів. Торговець отримує повідомлення для себе, далі хеш-код М2, далі вся та інформація, яка призначена для платіжного шлюзу, да, вона для нього недоступна, тому що зашифрована на відкритому ключі. В сеті застосовуються алгоритми SA і SHA. Формується таке закрите повідомлення М2 з хеш-кодом відповідомлення 2 і двойний цифровий підпис. Тобто двойний він не в тому сенсі, що
він формується двічі, для його застосування двічі використовується процедура, механізм цифрового підпису. А в тому сенсі, що формується цифровий підпис, сигнатура аж от M3. Що може зробити, як може перевірити цілісність всього повідомлення торговець, не знаючи повідомлення M2? Дуже просто. Він застосовує відкритий ключ, да, до цифрового цього підпису, отримує аж от M3, да, і може використовуючи аж от M1, аж от M2, конкатенація, да, і перевірити, що це дійсно відповідає хешу від M3. Зрозуміло? Зрозуміло, так? Така ж сама ідея для банку. Тобто банк отримує, бачите, він не отримує повідомлення M1, да? Він отримує тільки хеш повідомлення, за яким він не може відновити M1, тому що хеш-функція у нас є колізістійкою і стійкою до пошуку прообразу. Так? І тому ми можемо таким самим чином, як в першому разі, обчислити і перевірити геш-коди, які нам потрібні. Значить, які алгоритми використовуються, я повторюсь трошечки, це алгоритми DES, алгоритм RSA, це геш-функція SSH. Сертифікати для управління сертифікатами використовується стандарт X509. Ну і сет-сертифікати інтернет-магазину чи торговця містять ідентифікаційні параметри торгової точки, а сет-сертифікат покупця – це документ, який містить зашифровані параметри платіжної картки. Тому ще раз підкреслюю, що дуже важливо, що номер картки залишається прихованим від торговця. От такий протокол сет. Дійсно, він досить багато використовувався. Зараз практично його сфера застосування дуже обмежена, але все ж таки для здійснення електронної транзакції воно продовжується його використання. Тепер розглянемо систему, яку найчастіше використовують для міжбанківських розрахунків, яка дійсно на протязі десятка років тримала марку аж до 2016 року, марку дуже надійної системи переказу коштів, в якій ніколи не може здійснитись, яка ніхто її не може зламати, ніхто не може здійснити певну криптографічну атаку, криптоаналітичну атаку на неї, але все, що зроблено людьми, як казав Едгар По, так, може бути ними ж зламано. Ну, окрім, ви знаєте, да, ми з вами розмовляли торік, що дійсно правильно спроєктовано та побудовано криптографічну систему з дійкою в теоретика в інформаційному сенсі зламати неможливо, так? Як, наприклад, систему Вернаму, так? Якщо вона правильно реалізована. Але таку систему, як SWIFT, ламають, і ми подивимося зараз, чому. Хоча інформації про систему SWIFT, особливо про її систему безпеки, вона є дуже, дуже обмеженою, досить обмеженою, і ми теж подивимося, чому. І так, SWIFT – це Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunications, співтовариство всесвітніх міжбанківських фінансових телекомунікацій. Вона була, її розробка була почата ще на початку 50-х років, коли після закінчення Другої світової бізнес-активність дуже виросла і потрібно було міждержавно здійснювати розрахунки.
Значить, безпосередньо робота почалася, як ви бачите, ну, через десятки років, тобто в 1968 році. І перший пілот був здійснений цією системою в 1972 році. В травні 1973 року за участю 239 банків. І, значить, офіційно запущена вона була 9 травня 1977 року. На сьогодні це дуже потужна система, у складі якій знаходиться понад 7 тисяч фінансових організацій. Ну, більш того, ви бачите, от якщо схема роботи, тут подивитися, ми досить ретельно розглянемо її чи трошки пізніше, але тут є от така схема роботи, яка поєднує в собі і технологічні деякі вузли, і агентства, і банки, і посередники. Ну, от ви бачите, все це здійснюється під управлінням, централізованим управлінням системи світу. Як перше, що розглядається в системі, коли аналізується її захист, це як в системі здійснюється ідентифікація. Да? Як побудована система ідентифікації. Для ідентифікації SWIFT використовується унікальний код банку, який складається з от такої комбінації. Це код фінансової організації, чотирьохсигнальний літерний код. Друге, це код країни. І третє, це код місця знаходження. Складається з коду регіону. Один буквенно-цифровий символ, крім цифр 0, 1. І додаткового коду. І також є необов'язковий реквізит код філії. Оцей код, який призначається користувачам, називається активним. При цьому, так сказати, можуть бути існувати також неактивні коди, які відрізняються наявності одиниці в полі додаткового коду. І які можуть бути присвоєні будь-якому учаснику розрахунків. Цей порядок ідентифікації користувачів SWIFT, він застандартизований в стандарті ISO 9368. В системі існують два типи повідомлень. Це фінансові повідомлення і системні повідомлення. Системні повідомлення повинні для того, щоб забезпечити функціонування усіх цих досить складних протоколів. Їх дуже багато, їх більше десятка цих протоколів, тому що є основні взаємодії між не тільки між користувачами, але і між користувачами і технологічними вузлами системи, які і забезпечують її функціонування. І там існують певні протоколи захисту, деталі яких ми зараз розглянемо. Значить, всі повідомлення, дуже багато документації по системі SWIFT, вона складає більше сотні сторінок, і тому ми не будемо розглядати конкретні поля, а тільки зауважимо, що всі повідомлення включають в себе заголовок, текст повідомлення і трейлер. От саме трейлер, він іноді слугує для управління всім процесом, і для передачі сигнальних повідомлень системі. Значить, всі повідомлення зберігаються в так званому регіональному процесі. Зараз ми розглянемо, що це таке.
одним із керуючих елементів системи і потім відправляється до обробки наступного в операційний центр. Swift перевіряє синтаксис, створює нові заголовки, додає трейлери і захищає повідомлення. Практично відразу після посилу повідомлень і перевірки їх відправник може отримати два повідомлення, два результати. Або ask, або NAC. Особливістю цих повідомлень і взагалі всіх систем протоколу, всіх протоколів в системі Swift є те, що ми розглядали з вами як якість, яку ми назвали свіжість протоколів. Тобто, кожному повідомленню присвоюється унікальний ідентифікаційний номер. І це захищає від атак типу реплей. Повтору, затримки і таке інше. І так, які ж керуючі технологічні вузли є в системі Swift? Ну, для того, щоб розуміти, чому вони такі є, потрібно зауважити, що до 2005 року в мережі Swift використовувався такий телекомунікаційний протокол, як X25. Це мережа з комутації пакетів. Відповідно, вона була дуже розповсюджена на теренах світу ще, ну, всього лише якихось 20 років тому. В Україні вона була представлена такою системою, як Укрпак. От, значить, чим вона була, зараз вона практично витіснена якою мережею, як ви думаєте? TCP/IP. От. Чому вона була витіснена цією мережею? Тому що, незважаючи на дуже великі переваги цієї системи, а саме гарантоване гарантування доставки пакетів, вона достатній захист інформації, вона орієнтувалась на використання специфічних каналів на канальному рівні. Тобто вона орієнтувалась тільки на виділені особливі телефонні, там може, були і безпровідні, але в основному телефонні канали зв'язку. Тому основною перевагою, яка буквально витіснила її, зараз наступним її нащадком є так звані мережі Frame Relay, але Frame Relay системи теж активно витісняються TCP/IP завдяки тільки одному. Незважаючи на те, що TCP/IP має дуже багато недоліків, да? А саме на гарантування доставки, там збої функціонування і таке інше, вона має одну дуже велику перевагу. Їй все одно, що є на канальному рівні. Тобто, використовуйте будь-які системи зв'язку на канальному рівні, TCP/IP інтегрується, легко інтегрується. Тому оця основна перевага, як згодом, як переваги в універсальному програму забезпечення, коли Білл Гейтс робив свою MS-DOS, да? І основною перевагою Windows є і залишається те, що вона дуже розповсюджена. Да? Зараз трохи потіснив її Mac, але дуже розповсюджена система. От така ж сама перевага практично в TCP/IP. Але і зараз, після 2005 року, приблизно таку архітектуру Swift, це ми говоримо про Swift 2,
звісно, да? Тому що бокс Swift 1 зараз функціонує Swift 2. Так от, до її складу, це такий склад пояснюється от специфічними комунікаційними протоколами мережі X25. Є процесор керування системи, є маршрутні процесори, є регіональні процесори і є процесори зв'язку. Практично вибір конкретного підключення до порту, до процесора зв'язку, вибирається уже користувачем, власне. Власне, вибувається користувачем, які виконує функції кожний регіональний процес. Це керування протоколами передачі, це контроль вихідних повідомлень, перевірка контрольних сум і передача управляючих повідомлень користувачам. Дивіться, як воно побудовано. Воно побудовано по такому сотовому принципу. От, регіонального процесу і усі під ним системи. В звичайному випадку вся кореспонденція передається на той чи інший вузол на рівні свого регіонального процесу. Далі, на іншому вузлі, от який ми розглядали, от дивіться, на іншому вузлі, маршрутному процесорі. На маршрутному процесорі лежить основне обчислювальне навантаження в мережі Swift. І кожен цей керуючий процесор маршрутизації, або маршрутний процесор, він пов'язаний з процесором CSP, керування системою. Керування системою. Основні функції маршрутного процесора, ви бачите, це керування маршрутизацією, це збереження всіх повідомлень для їх ведення історії їх передачі. І це управління передачею на РП деяких спеціальних повідомлень, створення звітів і таке інше. Це по управлінню системою. Кожне вхідне повідомлення зберігається у нас СП у двох екземплярах. Це дозволяє дуже класно управляти функцією гарантованої доставки. А ось процесори управління CSP, які зв'язані з СП, вони керують роботою вже на високому рівні. Вони управляють всіми компонентами, стежать за способами доступу системи і які у них основні функції? Збору інформації про роботу апаратури, збір інформації про збої, керування процесом відновлення, динамічний розподіл ресурсу і розсилання нового програмного забезпечення і баз даних. Тобто, це такий керуючий елемент на такому високому рівні, який забезпечує гарантовану передачу і захищену передачу інформації. От тепер розглянемо процес передачі інформації від користувача А до користувача Б. Ну, це 17 аж кроків. Аж 17 кроків. Ну, давайте їх розглянемо. Проговоримо для того, щоб з'ясувати далі, де ж відбувається захист інформації, по-перше, в цьому протоколі. Протоколі, коли тут розглядається протокол між передачі всі аспекти між передачі кінцевих користувачів, в якому також задіяні і технологічні аспекти. І так, отримавши доступ до мережі Swift, користувач А посилає повідомлення для користувача Б на свій регіональний процес. Вхідний регіональний процесор перевіряє правильність заголовку і тексту повідомлення, а також правильність номера повідомлення. Результати перевірки він пересилає на відповідний вже процесор. Дивіться, оцей процесор маршрутний.
процесор маршрут. Маршрутний процесор записує повідомлення на диск, направляє на адресу РП відповідно, який до нього звернувся, підтвердження про одержання і виконує запис повідомлення. Отримавши таке повідомлення від маршрутного процесору, регіональний процесор відправляє користувачу А або позитив, або негатив, в залежності від того, чи було повідомлення або прийнято, або ні. Далі. Практично отримання позитива, позитивної відповіді вважається те, що SWIFT перевірив ваше повідомлення і бере відповідальність за подальшу його доставку. Наступне. Отримавши вхідне повідомлення, наш маршрутний процесор визначає на підставі своєї бази даних, який регіональний процесор є основним для користувача B, тобто вибирає з списку, і відправляє копію повідомлення цій РП. РП отримувач, тобто регіональний процесор вже отримувача, записує тимчасове повідомлення на диск і поміщає його в чергу доставки, визначені для користувача B. І там повідомлення знаходиться доти, поки B не підключиться до мережі, не дійшли запит до одержання повідомлення своєї черги. Тобто, що вам це нагадує? Це систему нагадує електронної пошти, так? Тільки дуже специфічно. Тобто, у нас абоненти, незважаючи на те, що, як правило, вони знаходяться в онлайн-режимі, так? Тобто SWIFT працює 24 години в сутки. Але на добу. Але навіть якщо доступу до мережі у абонента B немає, він все одно гарантовано отримує своє повідомлення. Якщо він є активним користувачем SWIFT. Далі. Перед спробою доставки повідомлення РП отримувач присвоює йому номер унікальний і запитує у свого РП дозвіл на доставку. Далі. Маршрутизатор перевіряє правильність номера повідомлення і записує на диск. Тобто це все відбувається захист від реплей-атаки. Маршрутизатор-отримувач дозволяє доставку повідомлення від РП до користувача Б. РП-отримувач відправляє повідомлення користувачу Б. Користувач одержує повідомлення і записує для подальшого використання. Якщо термінальне слідкування користувача підтверджує правильність отриманого повідомлення, тобто, видите, бачите, є захист на рівні взаємодії між технологічними елементами SWIFT та безпосередньо між користувачами, то на основний для користувачу B регіональний процесор передається позитивне підтвердження прийому. Якщо ж контрольна сума не зберігається, на РП повертається негативне підтвердження і повідомлення вважається невідправленим. Отримувач РП створює із позитивних і негативних підтверджень історію доставки повідомлень і передає своєму маршрутному процесору. Маршрутний процесор доповнює загальну історію доставки повідомлень і зберігає її на диску. Тобто, бачите, ще кожен крок заноситься в журнали реєстрації. СП-приймач посилає копію історії доставки СП-передувачу, що зберігає його на диску. Якщо користувач запитував підтвердження доставки повідомлення, то після одержання від СП історії доставки повідомлення передавач посилає відповідні підтвердження вхідному РП для передачі користувачу. Зрозуміло, да? Тобто, якщо ви подивитесь на цю систему, то ви бачите, що такий протокол практично практично унеможливлює якісь дії зловмисника при спробі або повторити повідомлення, або видалити повідомлення з доставки,
Але тільки якщо користувач є і входить в інфраструктуру нашої системи гарантованої підстави. Тобто, що вам потрібно з'ясувати з цього протоколу? Що головне призначення SWIFT і за що він несе відповідальність, це за гарантовану доставку повідомлень. Тобто, насамперед, це є навіть не системою електронного платежу в чистому вигляді. Так? Там можуть передаватись будь-які дані. І ще зараз ми подивимося, як в системі Національного банку це відбувається. Там не так. А тут, що це в ці повідомлення, так, в принципі, не обмежуються документами фінансового характеру. Так? Тобто це може бути будь-які повідомлення. Саме тому, що це система гарантованої доставки інформації, вона пред'являє дуже сурові вимоги до процедури підключення робочих станцій в мережі. І ще раз підкреслюю, що особливості SWIFT є те, що всі дії на будь-якому етапі, вони протоколюються. І можуть бути пред'явлені для розбору. Ну і тепер ми з вами переходимо до системи безпеки. Як же ж SWIFT гарантує таку властивості доставки інформації в мережі з використанням її, або не з використанням, а з гарантуванням її конфіденційності, що тут не дуже потрібно, а головне з гарантуванням цілісності і автентичності повідомлень. Тобто SWIFT орієнтовано в більшості своєму на автентичність і на цілісність повідомлень. Це забезпечується комплексним методом. І систему безпеки SWIFT можна розділити умовно на такі розділи, я би сказав. Да? Тобто комплексну систему захисту можна розділити на 4. Вона є основою і вона є вона функціонує, коли є правильна взаємодія всіх 4 компонентів. Перше – це фізична безпека доступу до терміналів, до оснасткування і таке інше. Безпека логічного доступу, забезпечення безпеки повідомлень і переданих і збережених в системі технологічних повідомлень. І на кінець безпека обміну повідомлення з користувачем. Засоби складаються з таких етапів. Це процедура входу в систему, процедура вибору програми, процедура нумерації повідомлень, перевірки помилок при передачі, криптографічного захисту і контролю доступу до повідомлень в устаткуванні користувачів, регіональних процесорів, комутаційних процесорів і, як вищий рівень, центрах управління системи. Що відомо про протоколи криптографічні, якими забезпечується конфіденційність, цілісність та довірчість, скажімо так. Да? У нас вийшов закон про електронні довірчі послуги, ну, довірчі послуги в системі SWIFT. Ну, по-перше, для управління ключами використовується дуже вам відомий, добре вам відомий ISO 111-66. Це стандарт, banking стандарт, який забезпечує опис технології управління ключами за допомогою асиметричних логів. Тобто SWIFT використовує свій власний, по-перше, PKI.
По-друге, на кожне повідомлення формуються відразу три ключі. Відразу три типи навіть ключі. Не видно, так? Три типи ключів. Перше – це головний ключ. Другий – вторинний ключ. І шифрування даних – третій ключ. Головний і вторинний встановлюються представниками свіфта. Тобто в кожній організації призначається офіцер безпеки, який і встановлює перші два ключа. Тобто чітко ієрархічна система, побудована ієрархічна система ключова, на додаток до якої використовується оцей стандарт. Ці ключі, вони, як ви бачите з розмірів цих ключів, так? Що вони вам нагадують? До використання свіфтів, навіть з цього можна побачити, що свіфт використовує DES, так? Використовував, я би сказав так, DES, або його клон, ну тобто Triple DES, там, Double DES, от. Triple DES з відповідним управлінням ключа. На сьогодні є відомості, що алгоритм DES замінюється свіфтом на алгоритм IPS. Тобто, оскільки шифрування, забезпечення конфіденційності даних не є головною задачею системи свіфт, вона використовує алгоритми традиційні. А це відкрита інформація? Це відкрита інформація, а де ж я це взяв? Ні, про те, що АЕС використовується всередині шифрування свіфту. Ні. Ні. Закрите. Це все, що стосується конкретики свіфта, вона є, скажімо так, вона не закрита, але вона є не загально доступна. Тобто її можна вичислити. Вичислити з апаратури, ну, хто працював там, по деяким непрямим даним можна вирахувати, що там діється. Ну, наприклад, да, яка характерна риса, ви мені щось скажете, яка характерна риса використання алгоритму DES? Дуже характерна. Крім розміру ключів. Ну, так. Да. Так, довжина ключів DES скільки? 64 біта. Але, чому говорять DES 56? Там частина. О, частина бітів, ключа, використовується контрольна сума, так? Тобто, от за цим принципом ви вже можете бачити, які ключі. Тобто, в DES не всі ключі є допустимими. І якщо, а це явно бачиться, коли достатньо довго працюєш, то це явно бачиться. Тобто не всі ключі є допустимі. Тому от за такими непрямими даними можна вичислити, що там стосується. Знов таки, за непрямими даними, ми зараз подивимося, чому це так. За непрямими даними можна вичислити, що там вони зараз переходять на алгоритм АЕС. Повністю. Апаратура шифрування свіфта – це є апаратний, програмно-апаратний засіб. Тому термінал свіфта, да, з шифратором до нього є програмно-апаратним засобом. Тому там виконуються всі вимоги до захищеної реалізації алгоритму шифрування. Заміна цих модулів, що містять первинний і вторинний ключ, здійснюється періодично за вказівкою головного інспектора системи. Але, отут увага, банкам надається можливість встановити власні пристрої шифрування за узгодою з представниками СВІФТ. Найбільш цікавим є те, що алгоритм, який використовується для автентифікації і забезпечення цілісності, він є проприєтарним, тобто оригінальним, і деталі його
тримається в секреті. Але теж за непрямими даними можна з'ясувати, що там використовується протокол суворої автентифікації із відповідним застосуванням цифрового підпису, який заснований на цифровому підпису. Отут увага, тут такий тонкий момент, унікальний номер повідомлення. І саме тому така важлива річ, що основний упор в системі протоколів SWIFT робиться на унікальність кожної транзакції. Тобто на це пов'язаний або зав'язаний алгоритм автентифікації. От така інформація про систему SWIFT. Чому до того, як ми перейдемо до системи електронних платежів Національного банку України, чому тримаються деталі опису протоколів криптографічні в секреті? Ну, по-перше, незважаючи на те, що загальним вживаним є в відкритій криптографії правило Кірхофа, да, яке ви знаєте, яке стверджує, що про криптосистему повинно бути відомо все, окрім ключа. Але на практиці в воєнних системах, в системах таких як SWIFT, тобто якими передається дуже цінна інформація, як правило, всі алгоритми, всі протоколи є закритими. Тому що це є додатковою лінією захисту. Тобто до того, як ви отримаєте якийсь метод злому, ви повинні ще добути опис цієї системи. А на аналіз фахівцями цих систем із відповідними зобов'язаннями цих фахівців, ці володарі цієї системи не жалкують грошей, не жалкують часу. І тому ми можемо з вами розмовляти тільки про якихось особливості, які отримані з непрямої інформації. По-друге, друга причина того, що SWIFT так тримає це в секреті, вона проявилась, от, як ви бачите, дуже ярко 27 вересня 2016 року, коли реально до цього часу, коли реально SWIFT випустив нові вимоги щодо забезпечення безпеки інформації в системах, пов'язаних з SWIFT-ом. Тому що коли відбувся бурхливий розвиток інформаційних технологій, система SWIFT стала архаїкою. Тобто це мережа передачі даних, да, вона надійна, да, вона класна, да, вона гарантована, але під'єднання до сучасних систем автоматизації банку, вона була недостатньо. Тому вони трошки дозволили термінали підключати до сучасних систем, до сучасних терміналів системи автоматизації банківської діяльності, банківських операцій. І як тільки вони це зробили, то відбувся витік інформації. І в 2016 році відбувся гучний скандал,
про перерахування грошей, про крадіжку від Центробанку Бангладеш. Як це відбулося, якщо зважати на деталі? Відбулося це завдяки порушенням системи ідентифікації, але не в мережі SWIFT, а на рівні взаємодії системи SWIFT з системою автоматизації. Тому другою причиною, що вони все отак от скривають, є те, що як тільки вони для широкого загалу відкроють свої алгоритми, технології і таке інше, то передбачити усі можливі комбінації цієї системи з сучасною інформаційною системою буде практично неможливо. І оскільки вона будується, і ну, ви уявляєте, що таке змінити усю інфраструктуру, да? Оскільки вона будувалась роками, десятиріччями, щось змінити там буде дуже важко. І тому перебудовувати все, ну це є безглуздя, да? А передбачити всі ситуації, коли хтось буде зі своїми гаджетами, зі своїми терміналами, зі своїми протоколами втручатися в роботу SWIFT і на рівні взаємодії SWIFT і інших систем створювати успішні атаки, да? Це компрометація SWIFT, знов таки, що веде до повного хаосу в банківській системі. Тому SWIFT в вересні 2016 року випустив таку програму вимоги, які звуться КСП – Custom Security Program. Ця КСП складається з вимог по управлінню ризиками, по під'єднанню апаратури SWIFT до мереж автоматизації банка і взаємодії з ними. І ці вимоги повинні виконати всі, хто бажає підключатись до SWIFT вже зараз. Вимоги подібні тому, що вимагає стандарт ISO 27001. Тобто більшість з них то є організаційно-технічні методи. Тобто, щоб не порушувалась з'єдність кабелів, ставилась печатка, щоб правильно вносились режими роботи. Тобто, всі речі, які спрямовані на створення комплексної системи захисту використання SWIFT. Зрозуміло, так? А тепер переходимо до нашого. Система електронних платіжок. Дуже цікава річ, тому що аналогів такої системи, я не побоюсь цього слова, ну, в світі просто немає. Це наша національна система SWIFT, але і не тільки. Тобто, в принципі, її побудови, коли ще вони були закладені, як тільки Україна стала незалежною, вони були спрямовані на забезпечення системи міжбанківських розрахунків, яка дозволяє оперативно в рамках країни управляти не тільки грошовими коштами, да, не тільки платіжними всіми документами, а й створювати надійну передачу інформації так, як між будь-якими суб'єктами держави, подібно до того, як SWIFT. Але, якщо SWIFT це є тільки транспорт, то це є і транспорт, і платіжна система. Тобто, вона регламентує не тільки транспорт, затишні, так? Повідомлення.
Да. А вимоги до повідомлень, вимоги до міжбанківських розрахунків, і вона є тісно інтегрована з системою автоматизації банківської діяльності. Тобто системами автоматизації банківських операцій, так званих самих. Які принципи побудови там закладено? Ну, знову таки, я можу вам розповідати тільки ту інформацію, яку ви і так можете отримати з відкритих джерел, не прямим шляхом. Добре. Значить, що, як вона побудована? Ну, по-перше, це ієрархічна, класична ієрархічна система, да? Де є центр. Центр – це автоматизоване робоче місце. Це до цих автоматизованих робочих місць центру висуваються вимоги, вимоги відмови стійкості, вимоги резервування. Тобто вона працює за так званими стандартами безперервності діяльності, тобто там дуже відмова стійка система, обладнана всіми самими сучасними засобами захисту. Друге, це принципово система клієнт-серверів. Тобто є керуючий елемент, ось він, один ARM-центр. На відміну від Swift, да, у нас один регіональний процесор, який і використовує, і виконує функцію таку, як в Swift виконує ось цей процесор керування системою. Процесор керування системою. І одночасно виконує усі от ARM-центр, це перші три пункти. Це CSP, SP і RP. Друге. Є автоматизовані робочі місця в банках, які повністю створюються Національним банком України, обладнані і видаються кожному банку. Зі своїми системами гарантованої доставки повідомлень, зі своїми криптографічними шлюзами, зі своїми засобами захисту і підпису цілісності, конфіденційності абонентських. І ці ARM в банках, їх ще називають, бачите? Їх ще називають ARM-3. ARM-3. Вони призначені для як захисту середовища, тобто комунікації, так і захисту і контролю платіжних доручень, платіжних політик. Аналогом Swift його користувацьких терміналів є ARM-NBU інформаційний, який представляє собою обладнання, яке призначене для будь-яких передач будь-якої інформації. Вона обладнана такими ж принципово засобами захисту, як і ARM-банк, але тільки на рівні мережі. Тобто це термінал входу до мережі. Тобто в кожному банку є два, так? Може бути два, може бути один. Може бути два, може бути один. Модульна, дуже гнучка система. Тобто це ARM, який призначений тільки для захисту передачі. Тобто окремий там для платежів, окремий для повідомлень. Ні, от в ARM-банку, щоб ви понимали, зрозуміли, там поєднано і ARM інформаційний, і ARM для платежів. А тут
чисто інформаційний. Далі, ARM RRP. Специфічний дуже ARM, який призначений для інтеграції з будь-яким платіжним терміналом. І при здійсненні будь-якої транзакції, платіжної транзакції, касовий апарат, да, наприклад, він передає інформацію знов-таки до ARM-центру. Тобто кожна операція там, де є платіжний термінал, обладнаний відповідно ARM, воно контролюється і передається для аналізу Мінфін. Тобто дуже. І на кінець ARM юридичної особи, який може переглядати там бази даних, там таке інше. От такі, така схема. Тобто вона практично дворівнева. Дворівнева. Тобто є один центр і є під'єднані до нього установи. Є під'єднані до нього установи. Для захисту інформації використовуються протоколи, засновані на використанні алгоритму ГОС-28-147-89, алгоритми РСА, алгоритми ДСТУ-41-45-2002 року, алгоритми Каліна, алгоритм Купина, геш-функції 34-311. Тобто всі національні і міжнародні стандарти, вони підтримуються. Для забезпечення цієї роботи є специфічний акредитований центр сертифікації ключів АЦСК Національного банку України. АЦСК Національного банку України. Протоколи неодноразово перевірялися відповідними органами і вважаються одними з самих стійких протоколів в даному класі протоколів. Планується переведення системи електронних платежів на міжнародні стандарти, як обміну повідомлень ISO 222, це стандарт, який встановлює вимоги до обміну фінансовими повідомленнями, так і переходу до найсучасніших стандартів міжнародних криптографічних. Тобто буде використовуватись алгоритм хешування SHA-256, алгоритм шифрування EKDSA і цифрового підпису EKDSA, тобто повністю перехід на криптографію, яка використовує як базу для криптографічних перетворень операції в групі точок оптичних. Ну, це все, що я хотів вам сьогодні сказати. Дякую дуже за увагу. Ви в час вложились. Які запитання?